Світова спільнота врятувала Україну від загострення конфлікту навколо гуманітарного вантажу з Росії. Так сказав президент Петро Порошенко на зустрічі з українськими вояками, звільненими з полону терористів у Донецькій області. За словами Порошенка, у полоні досі залишається понад сотня людей. Більше сотні людей все ще знаходяться в застінках у терористів. І ми ні в якому разі не маємо припинити цю боротьбу по звільненню цих наших побратимів. Правда з нами. Ми нікому не хочемо зла. Ми сильні. Ми навчилися воювати. Ми навчилися боронити свою державу. Ми її дуже любимо. І нікому нашу Україну ми не віддамо. Після того 18 днів, як провів в підвалі, постоянно пытки, постоянно б'ють, постоянно морально угнітають, то тут уже, блін, на свободі красота.